благодійний аукціон для потреб 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола організували у Тернополі. Всього на аукціон виставили 21 лот, один з яких таємний, каже керівниця благодійного фонду «Створені перемагати» Майя Юркевич. Прапор з підписом Буданова, його стартова ціна 20 тисяч. Наступний – це в нас є лот «Тубус» від 44-ї бригади. Від самих захисників, для яких ми збираємо сьогодні і в честь яких ми робимо цей аукціон. І ще один такий топовий, ну тут є кілька взагалі, можу про кожне розказати. Це є літак, він зроблений бійцям ССО з використаних гільз. Є ось такий літак більший, є менший F-16, я його називаю, він такий мініатюрний танк. Найдорожчий лот аукціону – прапор із підписом очільника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. Його придбав Володимир Матейко за 45 тисяч гривень. Це, здається, четвертий аукціон, який відбувається. І 10 другий аукціон я пропустив один з прапорів, який я хотів. 10 тисяч. Тому ціль, коли побачив, що лот буде виставлений на цей аукціон, то вирішив його поборотися за нього. Ці кошти ми збирали з роботи, тобто це колективні кошти, і ми хочемо це в офісі повішати. Під час аукціону за донат можна спробувати віртуальний політ на FPV-дроні. Не вистачає людей на фронті і потрібно якось їх замінювати. І такий стартап, така ініціатива дає можливість більшістю кількістю фахівців навчитися правильно керувати дронами, підкріпити свої знання ще десь, можливо, за кордону, можливо, на інших областях, і допомогти замінити тих бійців, які зараз там є, а також керувати дронами можна і в цивільному житті. Людина за донат від 3 тисяч гривень зможе побувати з нами на полігоні на випробуваннях типу наших оцих вже зібраних FPV-дронів. Свій лот підготували і бійці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Стартова ціна – 7 тисяч гривень. Його придбав Роман Прийма. Віддав 40 тисяч. Сподобався, бо розумію, куди ті кошти йдуть. Тому, в принципі, там питання не було ціни. Ведучим заходу був актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Я дуже часто кажу, знаєте, якщо ви втомилися від аукціонів, там люди, які приходять до них, або вважаєте, о Боже, скільки можна купляти цих тубусів від гранат чи гільз, то я скажу таку штуку. Ви ці бійця на фронті, які мають тягнути на собі боєкомплект, зброю, амуніцію, повинен тягнути припаси, не дай Боже, пораненого побратима, і ще з окопів тягнути тобі тубус від цього, аби продати на аукціоні, аби йому на його підрозділ купили чи FPV-шки, чи якийсь додатковий генератор, чи ще щось. За словами Майї Юркевич, ціль аукціону – зібрати гроші на безпілотний комплекс «Лелека-100» для військових, а це 1,5 мільйона гривень. Суму, яку зібрали, Майя Юркевич повідомить завтра. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.